щоб вони почують цей гуркіт, і тоді і Дзиндзя, і Тимошенко, і безліч інших людей, які сьогодні сидять за ґратами, будуть звільнені. Цього тоді буде новий уряд, нові вибори, новий парламент, нові місцеві влади, тому що Україна вимагає повного оновлення. Повного оновлення. Жоден з цих чиновників, які сидять з того боку, ні Рибак, ні Ющенка, ні Азіров, Азаров, як завгодно, не має права керувати українською державою. Подивіться, скільки нас, подивіться, нашому морі немає ні кінця, ні краю. Хтось, порахуйте, подивіться, це безкінечна лінія від півдня до заходу, від сходу до півдня, від півночі до півдня. Молодці, бачите, чудово. Мені тут гори видно, що немає ні краю, ні кінця цьому. І туди ми йдемо в темряву, і туди ми зникаємо в темряві. Це безкінечна лінія людей, яка хоче почути відгук від влади. А цього відгука немає. Синхронно. Скорюкаємо. Пан Дух геть. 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 Слава Україні! Дивіться, ми в прошлий раз, коли приїжджали до цього господаря Азірова, ми привезли його похоронний вінок, на якому було написано, що це політична кінчина ваша, Микола Янич. Ми подарували йому по дві гвоздички та лампадки і сказали, що ми бажаємо вам здоров'я. Але жидіть геть самі. Будьте чоловіком, будьте розумним. Ми хочемо зараз йому нагадати ще раз, що народ України не бажає бачити його в кріслі прем'єр-міністра. Також народ України не бажає бачити міністрів, в першу чергу, злочинного міністра Захарченка. Ми вимагаємо, щоб вони відпустили всіх політв'язнів, щоб вони вибачились перед людьми, щоб вони пішли у відставку та щоб вони припинили репресії проти людей. У нас є дуже багато чого їм сказати, але ж дивіться, це не двох чи трьохметровий паркан. Це паркан тільки до 5 чи 6 метрів. Вони огорожують 19 такими парканами. Ви бачили такий паркан? Thank you.
Салют на честь вас, українці! І це ганьба господару! Ганьба господару! Слава героям Майдану! Слава героям Майдану! Слава українцям! Слава Україні! Ми вже хотіли прощатися після такого прекрасного дня, який ми провели. В таких гостях побували, ви ж подивіться. У бандита двічі судимого побували. Побували в Медведчука, одного з найбагатших людей України. А ось прем'єр. Уявляйте, як він буде гарно спати цієї ночі. Можете собі уявити. Ми вже хотіли прощатися, але з'ясувалося, що підійшов до нас чоловік і сам до трибуна. Або послухаємо Росію. Будь ласка. Я в першу чергу просто хочу поблагодарити за те, що ви є, за те, що ви сильні, за те, що ви чесні. Ну, просто молодцы. Просто я вот сейчас не выдержу. Я очень хочу передать сейчас привет в Россию. Тем ворам, жуликам, которые сейчас сидят вот в таких же помещениях, что рано или поздно русский народ проснется, он поймет вас, поймет, что надо делать. И пусть вот эти воры, которые сидят сейчас по своим вот таким же домам, знали, что мы тоже к ним придем там. Это привет им. С Украины. А сколько что им так же? Пусть собирают свои чемоданы и прут эти воры, жулики. Нет, куда-нибудь Сибирь, вот там сидят. Ура! И вам хорошо, у вас Сибирь есть. У вас Сибирь. По ваших тоже приедет удовольствие. Ми готові і приятелювати, і поділитися хлібом і сіллю, і розбагатіємо, і грішми можемо поділитися. Але з Росією Путіна і путінської бандоти ми не хочемо мати справу. Це Янукович поїхав, щоб свою шкуру забезпечити на всякий випадок і зберегти. Через те віддав нас, хоче принаймні віддати нас у рабство. Ми є, ми стоїмо. Величезна вам вдяка. Ось священники, прекрасний священник отець Зеленюк із мого отруву колишнього Яворівського на Львівщині. На кожному мітингу він є, і ось його колеги так само. Хочете щось сказати? Такий я, коли виходить шляхи, хай воскресе Бог і Божак поворює його. Чулися? Чулися? Отчекли. Щиро хочу подякувати, що ви повірили в те, що ми можемо домогтися Слова. І народ дає сила. Дай Боже, Господь з вами, і ми є з вами, з нашою партією. Ми переможемо, перемога буде за нами. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Слава! Героям слава! Героям слава! Ти що хочеш щось сказати? Чи прощаємося? Все. Чи нам так добре, що не хочемо розходитись? Нас багато і нас не подолати. Нас багато і нас не подолати. Нас багато і нас не подолати. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Героям слава! Україна понад усе! Товариство, отже, рухаємося на Майдан. Прозвітуємо, де ми були, розкажемо, що ми бачили, що ми їли, як нас пригощав Янукович, як нас пригощав Медведчук. Їдемо на Майдан, там нас чекають. А ми сюди повернемося ще. Ви ж знаєте, ми думаємо, що так сподобалося цьому господару, що ми будемо частенько сюди приїжджати, поки він не піде геть. Друзі, організовано на Майдан колоною, щоб люди бачили, де ми були, що робили,
всі разом організовано виїжджаємо на Майдан. Один за іншим, колоною. Автомайдан, це Дмитро Булатов. Збираємось та їдемо до Європейської площі. Всі, будь ласка, по машинах. Поїхали! Зустрічаємося на Європейській площі. Слава Україні! Разломали ему ворота. Ну что ж тут поделать? У него, правда, забор пониже, чем у Двинчука, по-моему, да? Двинчук с но зато, людей, зато утеплен он пенопластом. Там СБУшники стояли. Пахло, по... вали в свою Калугу, опоздохни. Какие добрые. Так народы. Тут и Ющенко, и рыбак живут, да, вместе все? Вроде как рыбак тоже, да. Насчет Ющенко не знаю. Ну сговорил же этот депутат. Может вам, бабуля, может вас подвезти в Киев? А? Вас в Киев подвезти может? Нет, спасибо. Меня заберут, если не покинут. Ну, все, дай Бог. Вы молодец. Вы молодец. Юли волю. Она Юли волю, конечно. Мама с детьми, с двумя сегодня. Я сегодня классно так заснял, там в коляске кормили прямо молоком. Ну, возле там... Так у нас... Возле вот Межголя, да? Вот это этот Коля, которого ты видел на бусе, он ездит с семьей, у него годовалый сын. Уже две недели так. Он с женой и с сыном ездит на все акции. Он его единственное, что завозит в 9:30, всегда домой спать кладет. Автомайдан, давайте попрощаемся с госпитером. Громче, ребята. Итак, с
зеркало. Да, забор ему обрисовали. А этот куда едет? Ну а шо? Пусть знает. Это только может быть начало. Ну это уже лучше, чем просто стоять где-то на Майдане. Уже какое-то действие есть. Пусть хоть, ну, посмотрим, как оно дальше пойдет. Ну. Там, где нас снимают, куда они текают. Красота. А там стояли бойцы за забором. А как ты видел? А заснял паренек, там, ну, была щель от асфальта до забора. И он так оп, ну, наклонил фотоаппарат и заснял. И такие ноги, ну, беркутовцев это. Хаки в униформе. Это же премьер-министр. Да, да. Именно такой, ну, именно вот беркутовская форма.